Друзі, всім привіт! Приїхала сонячна панель з AliExpress. Це в нас 80 Вт. Таким чином запаковано. Пенопласт. І тут сама панель. Ну, думаю, не досить надійно, тому що з цієї сторони, якщо її вдарити, тут пенопласта немає. То може бути халепа. Зараз дістану, покажу. Така ось панелька. Це в нас PET покриття, не YTFE. YTFE якоби краще, але, на жаль, на AliExpress, коли замовляв, вони були дуже дорогі. Воно того, я вважаю, не вартує. По даташиту характеристики перед екраном. Також в комплекті, зараз покажу, що ще було. Ось такі MC4 конектора приїхали також. Тут у нас теж бачимо MC4, плюс-мінус. Довжина дротів складає разом з конектором 88-89 см. Розміри самої панелі 790 на 590. Тут все чітко, як і вказано в даташиті. І зараз спробуємо протестувати її. Так як тема сонячної енергетики мені подобається, замовивши собі ось такий тестер. Так це все виглядає. Зараз розпакую і попробую протестувати панелі. Такий тестер. Його характеристики. В комплекті як дроти MC4, так і крокодили. Так, тільки підключив конектори. Бачимо, на екрані з'явилася інформація. Ще сам не знаю, як ним користуватися, але зараз спробую. Так, сонце в нас трохи за хмарами. Не можна зловити зараз сонце. Багато часу немає, будемо тестувати через хмари. Нажимаємо авто. І зараз у нас повинен початися тест. Да, бачимо тест. Ну, 21 Вт. При такій погоді. Вт. 28. Ну, через хмари небагато дає. Знімаю вже наступного дня. Приїхало ще дві панелі таких самих. Сьогодні на сонечко вже краще. Хмар немає. І мені цікаво протестувати, чи однаково вони будуть видавати при такій погоді. Тому розпаковуємо і будемо тестувати. Включив вчорашню першу панельку. Сонце в нас під кутом, не знаю, точно не 90. Не знаю, скільки, під 45 градусів. Починаємо, ось підключив мультиметр, починаємо тест. Тисну авто. Ну, видає 44,7. Ну, цікаво, якщо її повернути трохи ближче. Не ближче, а кут сонця змінити. Так, 50 бачимо. 51. Ладно, підключаємо наступну панель. Друга панель. Плюс-мінус ті самі значення. В районі 40 Вт. Третя те саме. 40-45 Вт. До речі, цікаво, що тільки закриваю частину панелі, от зараз бачите, як тінь від мене, відразу 4 Вт всього. Так, тільки провода роблять тінь. 28 Вт. Ну, вже 43. Ногу поставив. 10 Вт. Тобто затінення дуже сильно впливає на потужність. Зараз з'єднав послідовно дві панелі. Цікаво, як вони будуть. Скільки видавати? Два рази більше чи менше. Тест пішов. Ну, 80 Вт з двох панелей. Ну, це сонце не під прямим кутом. Але навіть як прямим, то я так розумію, що 80 Вт тут ніколи не буде. Максимум, можливо, 60 буде Вт. Зараз ще цікаво протестувати через вікно, коли сонце не прямо світить. Хоч щось буде видавати чи ні. І так, ось так прислонив до вікна. Сонце в нас взагалі з іншої сторони будинку.
бачимо, що тестер ввімкнувся, тому що якщо панель зовсім нічого не видає, то він не вмикається. Цікаво, що авто тиснемо. Починається тест зараз. Чи хоч кілька ват буде, чи ні. 1 ват. 1,42. Ну да, це зовсім нічого. Ось такі, друзі, тести у нас. Якщо відео сподобалось, буду вдячний за лайк. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.